О, це знову я. Все, в мене комп'ютер не працює. Женщину, я пробую включити в мережу. Іногда тільки. Друзі, сьогодні, 10 липня, тут, от буквально на цих місцях, без цього блюдечка. Де воно взялося? Без цього блюдечка, але з цим тризубом, бо він у нас в душі завжди, буде редколегія. Але йдеться ж не про це. Йдеться про звіт за червень місяць, який я особисто, як велика падлюка, велика, ну тому що вже дорослий, велика, ясна річ, як і будь-яке порося росте, затягнув. І от ми сьогодні звітуємо. Дивіться. Червень місяць. Та-дам! 204 гривні, 67, 96 копійок. Це прекрасна цифра. Здавалося б, коли в нас була мета омріяна 200 тисяч гривень. Але після попереднього місяця, коли було 290, 204, здається, якось не алло. Це не претензія, це просто констатація факту, що ми наробили для вас на 204 тисячі 67 гривень 96 копійок. Це претензія до себе радше. І що хотілося б зазначити, все одно ми вдячні вам за ці гроші. Поза як? Що дуже важливо? Дуже важливо заробляти. І ми завжди на цьому наголошували. І ми заробляємо. Якщо ви хочете долучитися до нашого проєкту в якості партнера комерційного, хочете зробити product placement, рекламу і так далі, причому є успішні кейси вже у нас про сири, про ламінарію, про шоколад і каву, про меблі, про торговельну систему, то можете спитати в них, як вони себе почувають. Почувають вони себе прекрасно і добре, незважаючи на кризу. І ви теж можете долучитися, тим більше, якщо ви крафтовий виробник. Це дуже важливо, тому що з крафтом у нас ніхто ніколи ніяк не працює. А ми готові де зв'язатися. Зв'язатися за нормальним мейлом. А зроби отак підвела лапку, скажи, за цим мейлом. Та я можу його намалювати прямо за... За лапку мене дресирують, ви розумієте? За цим мейлом він там з'явиться, ясна річ, Богдана намалює красиво. Hello@scripin.ua. Або в Телеграмі. Так? Отакому. Трошки нижче Телеграм. Телеграм тут, тут. Отакому Телеграмі. В такому Телеграмі. Або... Або будь-де, якщо перестрінете на вулиці, не соромтеся смикнути за комір і сказати: «Ромася, давно ми з тобою не бачилися». От. А тепер, окрім цієї суми, яка є, я тепер хотів би звернути вашу увагу на липневу. Станом на 10 липня порахував, прийшов, от тепер її, власне, малюю. Тобто ми кажемо, липень – це такий місяць. Якщо хтось не в курсі, це місяць українською. 10 число, 10 російською, це звучить як... Июнь, Юль. Ну, отже, по Приватбанку у нас на сьогоднішній день сума складає 29. Та що я постійно торкаюся тут чогось, і воно некрасиво так. Я сюди перемитнусь. Я і чорний рот української журналістики. От, якщо ви не знайомі, то Приватбанк. А, ну правильно, так же зручніше писати. 29 852 гривні 38 копійок. Це станом на сьогодні, на 10 липня. Частину грошей, ясна річ, що ми вже витратили, тому що є оренда, поточні витрати, зарплати, ну тобто гонорари і таке інше. PayPal, там у нас взагалі все сумно. На сьогоднішній день це 24 євро загалом за липень. Моно. Такий є банк. Такий є банк. Де наші гроші, між іншим? Моно є банк. 16 006. Патреон. Зараз я перейду до Патреона. Окремо там от в квадраті IBAN, тобто це рахунок в Німеччині. І туди щедріше насипають наші європейські глядачі, там аж 161 євро. Причому це зробило, що важливо, 8 людей. Всього 8.
На пепелі взагалі це двоє. Тобто по 12 євро скинулись і все, можна їхати. Так не працює, ми не маршрутка. От. І на Патреоні, якщо на Патреоні, там особлива система, тому я звертаю увагу, якщо Патреон, туди багато хто тепер лізе і зважають, ну, думають, що все, там вже щастя настало. Ні, Патреон зручна з одного боку система, з іншого в кінці місяця гроші лише знімаються в перше число, не знімаються, переходять на рахунок Патреона в перше число наступного місяця. Тобто там може бути різні ситуації, у багатьох з вас змінюються фінансові стани, це є причина відмови від платежу. Я розумію, що змінюється фінансовий стан, оскільки хтось працює, хтось не працює, цей ковід, це все летить. Хоча якщо, тобто минулий місяць на Патреоні там було понад ту суму, яку я зараз намалюю, зараз за липень, якщо в липні ніхто не відмовиться від свого платежу або додасть, то нам, можливо, світить, як ясне сонечко, тут от сонечко намалюю. Воно нам світить 3121 долар США. Це якщо. І це у нас на сьогоднішній день 421 патрон. Тобто тих глядачів, які долучилися. Це станом на сьогодні виглядає так ситуація. Ви зважайте. Мені деякі глядачі сказали, ну ясна річ, що буде менше, що цей струмочок трошки зменшуватиметься. Я розумію літо, я розумію ковід, розумію все прекрасно. Тому ми не нарікаємо, ми просто констатуємо те, що є. І звітуємо постійно перед вами, що ми маємо, і ви бачите, що ми робимо. І ще раз нагадаю про те, що існує так само партнерська програма, на яку зважайте. Особливо звертаю увагу крафтових компаній, що ми готові до партнерства. Пишіть «Hello». На оцю пошту, сюди, або на цей телеграм, от сюди. Так. І у вас буде щастя, і у нас, і у глядачів. Ми не будемо ходити, як оці от, извините, що ми к вам обращаємося, ми от стали від поїзда. Ні. От там от чорний рот української журналістики, це не я, хоча хто знає. Це звіт весь на червень і 10 липня. Дякую, що ви є. Ми далі працюємо, не спиняємося, тому що ми... А це я маю чи ти робиш? А, так, це водяні руці. Тому що ми йоднуті, бо ми споживаємо ламінарію, це знову крафт, і тому ми не переможні. Так що цьомки-бомки, гарного вам дня, добрих вихідних.